Олександрія – місто-волонтер. Під таким гаслом Олександрія зустріла свій 277-й день народження. Під час різноманітних заходів олександрійці активно донатили в рамках благодійного мегазбору. Мета – придбати авто для наших захисників. Оновлений парк імені Шевченка став основною локацією проведення заходів з відзначення Дня міста. Саме тут, де річка Березівка впадає в Інгулець, у середині 18 століття славний козак Вусик заснував поселення, яке згодом отримало статус міста з назвою Олександрія. На щойно збудованій сцені перед фонтанною площею олександрійців вітають місцеві творчі колективи. Добрий ранок, Україно! В парку розгорнувся справжній ярмарок, на якому різноманітну продукцію пропонують місцеві майстри декоративно-прикладного мистецтва. Свої вироби підготували і бібліотекарі міста. Що ми пропонуємо? Вироби, які бібліотекарі зробили це своїми руками, це брошки, заколки, патріотичні такі браслети, бавовна – це така брошечка. Частина виробів патріотичного спрямування, а кошти від їх продажу або певна частка йдуть на благодійність. Мегазбір з нагоди відзначення Дня міста оголосив міський голова. Ініціативу підтримали організатори заходів. Те, що Олександрія – місто волонтерів, місцеві жителі довели ще у 2014 році, коли активно почали допомагати захисникам. Це підтверджують самі військові. Дякую своєму рідному місту, хоча, на жаль, я дуже мало в ньому буваю, але місто завжди мені дуже допомагає, коли я звертаюся до наших всіх волонтерів, людей. Всі допомагають, міська влада також, коли звертаюся, допомагає. Тобто жодної відмови ні разу не почув. Мені збирали на дві машини ми змогли відправити моїм побратимам, відвезти. Дякувати Богові, що в потрібний час вони нам допомогли дуже сильно. Мегазбір тривав під час всіх культурних і спортивних заходів, що проводились протягом 4 днів у місті. Донати збирали і в тематичних фотозонах, або за фотографію з улюбленим героєм. Донатять хто скільки може. Реакція дуже бурхлива, як у дорослих, так і у дітей. Дітей особливо, всі обіймаються, дають 5. Найбільше задоволення діти отримують від обнімашок з патроном. Концертний марафон у парку тривав майже 6 годин. Хедлайнерами заходу стали відомі українські виконавці. Виконавці Хаят і Люся Кава. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Станом на ранок 29 травня на рахунок благодійного фонду Сергія Кузьменка «Турбота» вже надійшло понад 320 тисяч гривень. Мегазбір триває і зараз, а всі зібрані кошти підуть на придбання авто для бійців з Олександрії. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.